Соціальну допомогу на поховання видають не всім, лише тим, хто відправив в останній путь не працюючого, не пенсіонера, не підприємця і не клієнта центру зайнятості. Для того, аби її отримати, останній протягом півроку має звернутися із відповідною заявою. Таких за 17-18 до посадовців міського соцзахисту надійшло близько 200. За 17 рік в нас таких було звернень 91 особа, що склало 98 тисяч з міського бюджету виплати. І станом на сьогодні, на 12.09, у нас є звернення від 73 осіб і виплата проведено вже на 89 тисяч гривень. Сума допомоги, зізнаються посадовці, на сьогодні не є достатньою. Кажуть, розуміють, 1220 гривень, які платили у 18-му, у році наступному не стане навіть на копання могили та на труну. Переконують, скільки потрібно, уже порахували, жодних надмірностей, лише найнеобхідніше. Ми брали копання могили, труна. Звичайно, це не максимально, тому що максимальні там можуть бути багато тисяч стоїти труна і вже оформлення офіційних документів. Це самі необхідні речі, які потрібно зробити. Ми будемо знову на 19 рік подавати пропозиції щодо збільшення даної суми. А поки ця пропозиція лише в проєкті, кажуть, є іще спосіб, як доотримати в міста на похорон. Малозабезпеченим радять звертатися за отриманням матдопомоги. Суми тут можуть бути різні, все залежить від рішення посадовців міста. Матеріальна допомога може бути від 200 гривень, це повноваження, наприклад, начальника управління, до 1000 гривень – це повноваження надає секретар міської ради, міський голова, і більше 1000 – це вже за рішення виконавчого комітету. Оксана Чушкіна, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.